Вітаю глядачів «Файного ранку». В ефірі новини. Сьогодні сім'ї із Баража вручатимуть бейбі-бокс. На Тернопільщину надійшла друга партія 112 пакунків малюка, повідомив директор департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Поступило 112 пакунків малюка, ближчим часом ще очікується близько понад 400 пакунків малюка. На сьогодні ми розподілили відповідно до потреби між районами області та містом Тернополем, і ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. На сьогоднішнє, на вчорашнє число народилося дітей з 1 вересня і виписано з пологових будинків 692 дитини. На сьогоднішній день ті, що виписані, ще не всі отримували, не отримали, але процес йде. Зазначу, перша партія 247 бейбі-боксів надійшла на Тернопільщину 14 вересня. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Серед них 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону, яка коштує 5 тисяч гривень. На даному етапі угода укладена між обласною адміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень, повідомив директор департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. До шкіл Тернопільщини надійшла нова партія підручників для першого класу. Це букварі, математика та «Я досліджую світ», повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. За її словами, початкові школи області наразі забезпечені підручниками на 60%. Учні 10 класів – на 22%. П'ятикласники – на 86%. Ольга Хома каже, що є затримка з меблями для нової української школи. На сьогодні прийшли тільки перші частини, тобто «Я освіті» перша частина і «Буквар» перша частина. Якщо взяти конкретно по кожному підручнику, то найменший відсоток, 42%, на сьогоднішній час надійшло з підручника «Я освіті». «Буквар» і «Математика» ми маємо більше 77% підручників. Сьогодні прийшли інші підручники, і доставка планується з завтрашнього дня. Власне, райони, які будуть приїжджати, будуть забирати підручники, які їм необхідні. Якщо забезпечення комп'ютерною технікою та дидактичним матеріалом ми маємо практично 100%, то меблями, тобто партами і стільцями, на сьогодні забезпечення близько 62%. Коштів використано набагато більше, але насправді та черга, яка склалася щодо забезпечення меблями, вона існує, і не всі вчасно меблі, навіть згідно договорів, які підписували відділи освіти чи навчальні заклади, не виконуються у ті терміни, які необхідні. Цієї ночі у Тернополі 83 рази викликали швидку допомогу, за добу 178 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Олена Лясковець. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 27 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої звертались 474 рази. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Сьогодні вночі працівники швидкої виїжджали на виклик на вулицю Руську 1. Там невідомі побили чоловіка. Іншого чоловіка травмували невідомі на вулиці Мазепи біля маяка. При огляді медики зафіксували в обидвох черепно-мозкові травми та доправили в університетську лікарню, повідомила Олена Лясковець. Це всі новини випуску. На все добре.